абпалілі яго, потым наносяць уже крышкою падсох, наносяць вось гэты узор, так, лісточки вось гэтай будкі. І потым ізноў печку. Пасля того достали, покрываю самым тлустым молоком, пускаю самое-самое тлустое молоко, так, и оно трошки там обтяче, все лишнее так, и потом у печку, и оно запекается, бачите? Это молоко можна вимити. І ось гэта яшчэ плюс покрыта вадким харчовым алеем, воском. Вот такие жидкий воск покрыто, и тому оно, бачите, ось такое гладенькое. И оно, не ведаю, як вам, мне пахнет молоком пчелками, не ведаю, может, не очень пахнет просто. Вот. І, але до такого посуду вельми акуратно треба його мити, тому що коли будете драти, цей воск хутко сотреться, так, і отримується, що ну, буде вже так, не буде внутрі. Ну, ось бачите, відбитки листов. Ага, у нас і не зосталося вже кубочків, бо були з орнаментом, солярні знаки. Ну, ви що це? Кухоль. Кухоль, так, півний кухоль. Для кваса. Але, видите, женщина одна взяла, каже, я квазу. Конечно. Так само можна використати як квазу. І, наприклад, можна, це вже не молочення, трішечки ще. Бачите, тут так само обвідка. Так само, давайте, подречиться зв'язки.